Дистанційне спілкування потрібно терміново змінити на живе, а обдарованих дітей виділити і приділити їм більшу увагу. Організатори екоарт-проекту «Срібний дзвін» та пленеру образотворчого мистецтва «Навістрі подій» планують із 5 до 7 липня задіяти до творчої справи якомога більше талановитих діток, які хочуть і вміють виражати емоції на папері. Наш пленер буде максимально наближений до конкурсів, які проводив «Срібний дзвін» у мирний час. Крім залучення членів журі, так як ми не прагнемо обмежити кількість учасників, ми хочемо залучити максимально більше по можливості дітей, обдарованих дітей, жителів нашого краю, дітей внутрішньопереміщених осіб віком від 5 до 17 років. Розбудити дитячий талант, акцентувати на його цінності і важливості планують організатори заходу. Протягом 3 днів дітки малюватимуть на різну тематику. Зокрема, екологія у прямому та широкому розумінні, рідне місто та літо 2022 очима дітей, а також за 5 хвилин до перемоги. Теми вже говорять самі за себе. Створена дитиною робота, і ще вона, якщо підправлена хорошим керівником, чи за участі майстер-класу, в той момент, бо вони зразу все уловлюють, переноситься ця емоція на роботу. І не кожен, звичайно, бачить цю енергію. Ну, я знаю, що в розвинутих країнах дитяча робота завжди оцінюється, тобто фінансово, дуже-дуже дорого. Це не є художній витвір, так? Воно, можливо, не має художньої цінності. Можливо, цей твір може стати, от там мазня, як кажуть, дитяча, рисуночок, вона може з часом стати художньою цінністю. А тепер вона просто так от виглядає елементарно. Ну, там закладена велика енергетика. У пленері візьмуть участь не лише закарпатські юні художники, але й діти, які тимчасово проживають в нашій області. Крім мистецької частини, мета заходу – підтримка ЗСУ. Адже роботи юних митців продаватимуть через аукціон. Гроші також планують виручити за призові роботи 9-го міжнародного дитячо-юнацького мистецького конкурсу «Срібний дзвін». Тож долучайтеся 5 липня на площі Театральній, початок пленеру о 10-й годині.